22 травня, 1180-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереградська. Доброго ранку. На оболоні гарячу воду досі не відновили. Нагадаю, на проспекті Героїв Сталінграду сталася аварія на тепломережі. Через витік води у ґрунт провалився асфальт. Без гарячої води залишилися десятки житлових будинків, кілька шкіл та дитячі садки. На сайті Київської мерії з'явилося повідомлення про те, що постачання гарячої води відновлять до ранку 20 травня. Як і обіцяли, наші журналісти приїхали на місце аварії на наступний день і побачили, що ремонтні роботи завершуються. Робітники вкладають асфальт на місці провалля, але місцеві жителі сказали, що гаряча вода так і не з'явилась. Нету горячей воды. Это еще с утра не было включено. Ну что, труба холодная была в ванной. Ще не дали. То, что касается горячей воды, то ее как бы не было еще, да? Сейчас напор немножко больше идет, чем шел раньше. Да, но идет как бы уже часов 7 просто ржавая вода. Из крана горячей воды идет холодная ржавая вода. Да. Но горячей воды как бы пока не было еще. Порошенко, підпиши амністію. Під таким гаслом пройшов автопробіг з Контрактової площі до маєтку президента України у Козині. Люди вимагали підписати закон про амністію для бійців АТО. У акції брали участь Правий сектор, Національний корпус, Легіон Свободи, громадська організація С-14 та ветеранські організації. Підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Сьогодні ми їдемо до маєтку Порошенка для того, щоб сказати президенту, щоб він підписав амністію воїнам АТО. Хочемо показати свою силу та заявити про свої наміри. Ігор Гуменюк, а на другій фотографії Сергій Крайняк. Це також політв'язні. Вони приходять по справі 31 серпня 2015 року, по справі захисників Конституції. Вони вже майже 2 роки сидять в Лук'янівському СІЗО, і є просто нещасленна кількість порушень їх прав. І тобто це також сучасні політв'язні, хлопці, які воювали, які є героями російсько-української війни, які були на Майдані під час Революції Гідності. Але все одно система їх зажала влищати, і тому ми виступаємо за те, щоб їх звільнили. Наша журналіст Світлана Паламарчук сьогодні буде зв'язуватись з адміністрацією президента, щоб дізнатися їх реакцію на цей пікет. Більше у сюжеті у вечірніх випусках «Заман». Нестача велодоріжок у містах, ставлення автомобілістів до велосипедистів. До цих проблем намагались привернути увагу жителів і гостей української столиці учасники велопробігу. Велодень пройшов вихідними у багатьох українських містах. У Києві за масовою акцією велосипедистів спостерігав наш кореспондент Віктор Пономарьов. Сотні велосипедистів колонами з усього Києва з'їхались на Софійську площу. Головна мета велодня – привернути увагу до здорового, активного способу життя та порозуміння з водіями на дорозі. Катаясь много по Европе, захотелось так, чтобы и Украина все-таки приобщилась к этому движению. Культура движения на дорогах Украины немножко хромает по сравнению с Европой. Хотелось бы привлечь автомобилистов, чтобы они уважали все-таки велосипедистов на дороге и соблюдали правила дорожного движения. Ангеліна приїжджає на велодень щороку. Для неї це гарна традиція та можливість зустрітися з друзями. Це своєрідна пропаганда велоспорту і здорового способу життя в Україні і взагалі у цілому світі. Мер Києва Віталій Кличко розповів, що цього року планується нанести близько 300 кілометрів розмітки для велодоріжок. Також він прийняв участь у велопараді, проїхавшись колоною до оновленого велотреку. Київ стає потрошки велосипедною столицею. Все більше і більше людей використовують велосипед, рухаючись на роботу, відпочиваючи. Я розумію, що інфраструктура міста Києва на сьогоднішній день недостатньо розвинута, і це є нашим завданням. Зараз вводимо в експеримент, який працює достатньо ефективно у всьому світі, коли смуги громадського транспорту також виділяється смуга для велосипедистів. Велосипедисти створили фігуру знаку номер 412 з правил дорожнього руху – велосипедна доріжка, щоб показати, що Київ, на їхню думку, велосипедне місто. Наостанок – традиційне групове фото з нагоди велодня. Віктор Пономарьов, Асан Емінов, Заман, АТР.
У Криму штормове попередження. У зв'язку з сильними дощами та грозами вода у річках може піднятися на 1 метр. Рятувальники закликають кримчан і гостей півострова дотримуватися правил безпеки, не підходити до потоку річок, особливу увагу приділити безпеці дітей і літніх людей. Фестиваль кримсько-татарської культури пройшов в американському домі. Гості фестивалю могли познайомитися з народною та авторською творчістю кримських татар, музикою, танцями, літературою та живописом. На заході працювали майстер-класи з плетіння браслетів та розпису хною. Діти з творчого колективу «Кримська родина» розповідали вірші, співали та танцювали. В рамках фестивалю презентували збірку кримсько-татарських казок. Мені дуже сподобалося виступати тут, тому що це якось незвичайно, тому що в такому місці ми ніколи ще не виступали. І тут дуже привітні люди. Можно делать тамгу, можно делать просто браслеты в желто-белокитных колерах. Синий цвет идет сверху, соответственно, синий вот вы перекинули, желтый идет снизу. И потом получается желтый снизу, синий сверху. Ці тексти було дібрано із тих збірок, які вже видавалися, так, і були ті, які абсолютно були не перекладені українською мовою. Тобто вперше перекладені українською мовою, і цей переклад здійснювали викладачі Київського університету. Специфіка роботи над самою збіркою така, що, наприклад, переклади велися цілодобово. Ми могли узгоджувати переклад навіть серед ночі. На цю годину це все. Дочекайтеся на появу цікавих гостей у програмі «Уян Халким Уян». Вже за декілька хвилин Гульсум Халілова та Лідія Полянська продовжать ефір телеканалу АТР. Наступний випуск «Заман» дивіться за годину. Залишайтеся з АТР.